Нацполіція Сумщини відкрила кримінальне провадження за фактом падіння вертольоту у Великописарівському районі. Волонтери Сумського бабського батальйону працюють над виготовленням чергової партії маскувального військового знаряддя. На Роменщині каратисти та спортсмени армспорту влаштували день спільних навчально-тренувальних зборів. Вітаю! Підсумки понеділка. Далі у матеріалах моїх колег. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом падіння вертольоту. Сталася подія вчора ввечері поблизу села Яблучне Великописарівського району. 66-річний пілот, який знаходився у кабіні, загинув. Олександр Лебець разом із онуком та сином був поруч з місцем аварії і бачив, як впав вертоліт. Коли він полетів над тією дальньою посадкою, а ми на дорозі стояли, ж далеченько було, ну бачили. Почав, значить, він так вверх-вниз, як на горках. І де-то три отак кульбіти зробив вверх-вниз, і після третього ткнувся в кукурузку. Ну, далеченько було, ну, побачили, що лопасті розлетілись у різні сторони, і пиль закуріла. З місця, де впав вертоліт, до найближчого будинку у селі Яблучне майже 3 кілометри. Поки туди приїхали, кукуруза 3 метри заввишки. Нічого не видно. На дерево син заліз, подивився, теж нічого не видно. Глянули, далі кусок лопасті валяється, знаєш, десь тут. Ну і один наткнувся. Сказав, що ось знайшов, ми тоді туди всі зібралися, там у кукурузі ж таку тунель він пробив 30 метрів, ну і там лежав. Підійшли ж до, слава Богу, пожара не було, нічого. Підійшли ж до кабіни, до пілота, щоб допомагати, ну пілот вже був, можна сказати, мертвий. Це слідчі та працівники поліції. Не на камеру вони розповіли, що вертоліт повертався після обробки кукурудзяного поля. На місці озвучували кілька версій аварії, зокрема, відмова двигуна та погане самопочуття пілота. Офіційно назвали сьогодні. Порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряних засобів, що спричинило смерть людей. Наразі, як я вже сказала, встановлюються обставини авіакатастрофи, вивчаються відповідні документи, тобто дозволи на право керування гелікоптером, а також дозволи на право обробки полей. За словами селищного старости Євгенія Берестка, замовляла обробку приватна агрофірма «Подоляка», що зареєстровано в Полтавській області. Кожного року вони прилітають, і у нас на території вони села працювали із 6 липня. Вони обробляють від метелика, який кочевредить кукурузі. Анна Погребна, новини на його Суми. Ми телефонували до приватної агрофірми «Подоляка». Бухгалтер, яка не назвалася, факт замовлення обробки полів підтвердила. Керівник Сумського відділення агрофірми Руслан Титаренко не відповідав ні на дзвінки, ні на смс-повідомлення. У «Украерорусі» коментувати до завершення розслідування відмовились. Нагадаю, минулого року 13 та 15 липня у Роменському районі сталися 2 аварії легкомоторних літаків Х-32 «Бекас». Обидва пілоти загинули. Тоді за результатом перевірки речниця держпідприємства «Украерорух» Руслана Данилів повідомила, що ці літаки не мали дозволу на польоти. Тримання під вартою оскаржуватиме. Про це сказав захисник чоловіка, якого підозрюють у замовленні вбивства власного батька. Надалі у 28-річного чоловіка буде інший адвокат, сказав Микола Косолап. Сьогодні я апеляцію подав в апеляційний суд, та я ж закінчив вже роботу. Мене визвали на задержання і збирання міри пресіння. Мої доручення закінчилися в центрі оплати допомоги. Тримання під вартою суд визначив 12 липня. Засідання тривало майже 2 години, розповів нам сьогодні суддя-спікер Ковпаківського районного суду в місті Суми Владислав Костенко. Розглянуто клопотання відносно чоловіка, ну, за версією сторони обвинувачення, чи це замовник вбивства, він заперечував підозру повністю і мотивував незгоду свою з застосуванням заявленого запобіжного заходу тим, що він має сім'ю, також повинен утримати своїх дітей. Йдеться про подію 10 липня. Тоді у провулку Терезова поранили 2 людей – чоловіка та його 15-річну доньку. За інформацією прокуратури, замовив вбивство 28-річний син травмованого чоловіка. За інформацією прокуратури, особам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.
Для знешкодження смороду, який розноситься з відстійників спиртзаводу села Попівка Конотопського району, пропонують використати бактерії. Це один із варіантів, який пропонує обласний департамент екології. Починаємо з виділення коштів, з ініціативи, з виділення коштів, потім розробка проєктної документації, потім ця проєктна документація вже з новим законодавством має проходити оцінку впливу на довкілля. Це процес, звичайно, не одного дня і навіть, на жаль, не одного року, це буде більш тривалий процес, а проблему ми маємо сьогодні, її треба вирішувати. Можливо, є технології внесення мікроорганізмів для того, щоб трошки запахи ці зменшувати. Ідею розглядатимуть 17 липня на Раді з екологічної безпеки. За яких умов така технологія можлива, розповів доцент кафедри прикладної екології Сумського держуніверситету Сергій Шевченко. Запустити бактерії можна, звичайно, але для них треба створити умови відповідні, щоб вони максимально відпрацювали і ефективно відпрацювали. Для цього два фактори потрібні. Перший фактор – це аерація води, тобто подати кисень туди, ну, мається на увазі повітря, оскільки це аеробні бактерії і вони потребують для життєдіяльності кисень. І друге – це слідкувати ретельно за pH-середовищем, тобто за кислотністю самого цих стоків. Від 3 липня мешканці Конотопа почали скаржитись на сморід, який приносить вітром із села Попівка, що за 8 кілометрів від міста. Пов'язують це з відновленням роботи місцевого спиртзаводу. За роки простою його відстійники зливають каналізацію. Три секрети до серпня. Стільки маскувальних виробів мають виготовити волонтери Сумського бабського батальйону. Перші замовлення отримали навесні. Як і чому навчились, розповіли і показали наші Лілії Христенко. Секрети виготовляють з капронової сітки та тканини. У середньому ці полотнища розміром 2 на 4 метри. Це накриваються бліндажі, де снайпери знаходяться, пулеметні гнізда. Наблюдателі. Оце все закривається, там бліндаж або окопи накриваються цією сіткою. У першій трійці маскувальних потреб також сітки і кікімори. Ці жінки готують основу для них. Велика різниця. На сітки легше різати, а на кікімори треба виміряти і узенькі порізати їх. Ти на сітки швидко наріжаєм, а вже тут медленні на кікімори. Коли я починала тільки плести сітки, це ще в артучилищі, коли це все засновувалося, мені показували, було кілька варіантів плетіння, ну і мені показували. Троє суток я мучилась. Я прийшла додому, сміюся, мама, мабуть, щоб плести сітку, потрібно закінчити вуз. Сіток, починаючи з 2014 року, виготовили майже 600, кікімор – понад 300, розповіла координаторка бабського батальйону Марія Кучменко. Дуже вони їх прикривають, вони переходять в поле, де нічого немає, ні кусти, ні дерева, нічого, і вони закриваються нашою сіткою. Сітка у нас в основному виходить камуфляж, і він хорошо вписується в природу, там, де знаходяться наші бійці. Постійний штат бабського батальйону – 30 волонтерів. Сьогодні їм на допомогу приїхали помічники з Ворожби, що на Лебединщині. Побачила у Фейсбук, черговий раз Валентина просить про допомогу, тому що рук катастрофічно не вистачає, тому ми вже не чекаючи, коли когось зберемо, тому що зараз все-таки літо, багато дітей в роз'їзді, організований виїзд ми вирішили трошки пізніше зробити, ну а самі зірвалися з Антоном Вікторовичем і приїхали. Сумський бабський батальйон існує з 2014 року. 3 роки, як працюють у приміщенні 3-ї сумської школи. Лілія Христенко, Володимир Сурков. Новини на ЮАСУМИ. День спільних навчально-тренувальних зборів влаштували каратисти та спортсмени армспорту. Дитячий табір розташували у селі Пустовітівка Роменського району. Це другий тренувальний збір, який присвячують останньому кошовому отаману Петру Калнишевському, який народився у цьому селі. Чого навчили спортсмени двох видів спорту, знає Марина Максименко.
Романський клуб «Арадеш» – п'ятий день на тренувальних зборах на березі річки Сула. Тут зібралось близько 15 дітей. Серед них – кандидат у майстри спорту Ян. Тренується каратист близько 5 років. Нещодавно повернувся з чемпіонату Європи, де став срібним призером. В час цих боїв, які в мене були, три бої. Два бої я виграв, і в другому бою я пошкодив руку і вийшов на третій бій з травмою руки. Мені подобаються самі правила змагань, подобаються тренування, ці удари ногами, руками. Ці тренування мене мотивують. Каратисти навчаються стилю кіокушин карате. Наймолодшому вихованцю у таборі 5 років, найстаршому 16. Мають різні пояси – від білих до чорних. Каратисти ставали чемпіонами України, учасниками чемпіонатів світу та Європи. Для того, щоб отримати свої пояси для кожного рівня, треба зробити певні технічні елементи – ката, формальні рухи. З кожним рівнем росте фізпідготовка і витривалість. Також на збір приїхали каратисти з Києва. Тренуються разом 4 рази на день. Перші ранкові тренування – це обов'язкова пробіжка, потім у нас вже або розтяжка, або невелика така зарядка. Вже друге тренування – це саме техніка кіокушинівська. А ввечері ми відпрацьовуємо ката, для того, щоб хлопці потім могли пройти атестацію на пояси. На одноденний збір до каратистів приїхало більше 35 спортсменів армспорту. Тут переможці та призери всеукраїнських та міжнародних змагань, учасники чемпіонатів світу та Європи. Серед них Роман готується на світову першість. Готуюся в домашніх умовах, інколи приїжджаю в Ромни на тренування до Євгенія Вакули. Ще із школи завжди боров своїх однокласників, і так мені сподобався цей вид спорту. На пам'ять нашого земляка зібрати збори, сумісні тренувальні збори разом. Вони кіокушин карате і ми армспорт. До нас приїхали вся Сумська область. І плюс гості з Чернігівської федерації, з Чернігівської області. А Сумська область – це хто саме? Суми, Ромни, Глухів, Липова долина. Плануємо потренуватися, обмінятися досвідом з кіокушин карате. Вони нас будуть навчати карате, ми їх навчатимемо боротися за столом. Каратисти показали правильну техніку ударів та роботи у спарингу. Виносимо ногу акуратненько і вище коліна хвост не б'ємо. На себе натягуємо стопу, щоб у нас вийшов ось тут ножик. І цим ножом наносимо, да? Представники армспорту розказали, як правильно боротись за столом. Не виходить за центр стола. Ready, go! Стоп. Побідеш. Спортсмени армспорту готуватимуться далі на Кубок України, який відбудеться у грудні. Каратисти поїдуть 27 липня у Скадовськ, де розпочнеться дитячий табір. Там вони здаватимуть атестацію на пояси. Марина Максименко, Валерій Ковленко, новини на ЮАСУМИ. На цьому я з вами прощаюся. Вдалого вам вечора та гарних новин.